Яким є розвиток громадянського суспільства на теренах сучасності? На цю тему продовжуємо говорити і в сьогоднішньому ефірі. Моїм співрозмовником буде координатор Українського клубу Слобідчини Вікторія Склярова. Пані Вікторія, я вітаю вас в студії і запрошую до розмови щодо пріоритетів розвитку громадянського суспільства на сучасному етапі. Саме активність громадянського суспільства вплинула на кардинальні зміни в Україні. Чи не став цей градус активності меншим? На які пріоритети наша громада налаштована сьогодні? Про це я і запрошую вас поговорити, представляючи вас як активного громадського діяча, волонтера, співорганізатора Євромайдану. До речі, як особисто ви розумієте суть громадянського суспільства? Певно, почнемо з цього питання. Прошу вас до слова. Так, звичайно. Взагалі про громадянське суспільство міркували ще з часів античності, можна сказати. І Арістотель, і Цицерон писали про, власне, про початки суспільства, про полісі, про спільноти в цих містах. От, звичайно, що долучився до цього, додав до теорії громадянського суспільства і Джон Лок. І, власне, що ж таке громадянське суспільство? От як ми, як кажуть, визначимося з дефініціями. Ну, власне, громадянське суспільство – це сфера самовиявлення і реалізації потреб та інтересів вільних громадян через систему відносин, систему економічних, соціальних, духовних, культурних відносин. І структурними елементами цієї системи є певні організації – це і політичні партії, і громадянські об'єднання, і асоціації, і різні об'єднання, такі як професійні, спортивні, творчі і будь-які. От, і отже, що таке? Це, власне, громадянське суспільство. Це от для мене це повністю противага, протилежність державі. І тому будь-яке втручання держави в діяльність громадянського суспільства, вона неприпустима. Тому що саме громадянське суспільство має моніторити діяльність держави, має з нею співпрацювати таким чином, щоб допомагати державі запобігти авторитаризму. Ось так я бачу призначення громадянського суспільства. І, власне, наступне запитання було про що? Про те, щодо пріоритетів на сучасному етапі. Так, то ми вже можемо і заявляємо досить впевнено про становлення громадянського суспільства. Досить активним воно є, і діяльним, і дієвим. На які ж пріоритети поставлено на сучасному етапі? Вам, як активні такі громадські діячки, про це, певно, відомо найбільше. Спочатку з приводу становлення громадянського суспільства. Вперше, взагалі, цей термін я почула в 2001 році від пана Володимира Шкоди, який написав книжку «Навстрічу гражданському обществу». І він подарував нам ці книжки, і я ж тоді замислилася, а що ж це таке? Що це таке громадянське суспільство? І, звичайно, зрозуміла, що це така система співврядувань, наприклад, в школах, якісь наглядові ради. Тобто це те, що люди роблять гуртом не під впливом, не під тиском держави, а саме з своєї власної волі, добровільно. І от нині, звичайно, що наше суспільство, воно має трошки інше навіть завдання, наше громадянське суспільство, ніж воно мало ще рік тому, або два роки тому напередодні Майдану. Отже, перед цим громадянське суспільство, воно було в досить слабкому стані, туди в його діяльність дуже, так можна сказати, грубо втрутилась держава. І один з чинів, яким вона втрутилась, це було те, що створювалися так звані кишенькові громадські організації, яким надавалися певні привілеї, певні кошти, ну, ось такі якісь речі. І інші громадські організації мали, ну, таку поставлені були у стан конкуренції от з тими кишеньковими. І це було дуже недобре. От, а останнім часом, власне, те, що відбулося, ну, ми називаємо це революція гідності, от певні перетворення в нашій державі, вони якраз дуже сильно активізували громадянське суспільство і поставили перед ним інші нові задачі. Звичайно, що те, що у нас, власне, наше громадянське суспільство майже з нуля створило армію України, створило певні добровольчі батальйони, це безперечно так. Але ж насправді в
склад оцих громадянських організацій, організацій громадянського суспільства, входять також ще й політичні партії. Ті, це теж елементи громадянського суспільства, структурні його елементи. І представники політичних партій, вони мають своєю метою, власне, посісти якісь владні вже посади. І, в принципі, це теж добре, що люди підготовлені, люди, які вже володіють риторикою, які мають певні свої ідеї, вони їх вже, отримавши певні посади, вони мають змогу втілювати, реалізувати, власне, ті гасла, які їхні партії проголошували, в тому числі на майданах. От і це теж, в принципі, це добре. От, але ставши, вже прийшовши до влади, представники політичних партій мають дуже обережно ставитися до громадянського суспільства, саме щоб не нашкодити, щоб не дати державі втручатися в діяльність цих організацій. Вони навпаки, держава має підтримувати діяльність громадських організацій, що давати їм змогу і за допомогою законів змогу вільно діяти ось таким чином. І які зараз задачі? Звичайно, що це не лише власне, оснащення нашої армії. Це не лише робота з нашими вимушеними переселенцями, які переїжджають до більш безпечних районів зі сходу України. Це, звичайно, і культурні їхні потреби ми намагаємося забезпечити, і потреби в теплому одязі, в житлі, в квитки якісь для того, щоб вони поїхали далі на захід нашої країни. Але це також і певний контроль за діями влади. Цього теж не можна відкидати. Бо, знаєте, кажуть, один з філософів сказав, що шлях може спотворити мету. Якщо ти зіб'єшся зі свого шляху, яким ти йдеш до своєї поставленої мети, то ти вже прийдеш зовсім до іншої мети. І ось саме, щоб наша країна не збилася з мети, за яку стояв Майдан, за яку відбулася Революція Гідності, для цього ми маємо пильнувати. Ось так. Так, зрозуміло. І якщо говорити про суперечливість перехідного громадянського суспільства, перехідного періоду. Так. Прошу, ну, звичайно, на що чому ви акцентуєте? Так. Час, він звичайно, що впливає час, стан суспільства на розвиток громадянського суспільства, на його стан. Ну, нині от в такому стані війни, власне, який він у нас є нині в Україні, то громадянське суспільство, воно дуже активізувалося. Якби у нас були спокійні умови, то для того, щоб громадянське суспільство піднялося на таку сходинку, то потрібно було б 10-20 років. Ми можемо сказати, що за 20 років, які минули з дня проголошення незалежності України, власне, вже більше 20 років, наше громадянське суспільство не дозріло так, як воно дозріло за останні півтора роки. Тому що люди дуже сильно структурувалося суспільство, люди в якісь групи об'єдналися. Люди, які раніше взагалі не цікавилися тим, що відбувається в країні, вони раптом відчули, що саме від них дуже багато залежить в цій країні, що вони мають відстояти своє право обирати свій, власне, і, так би мовити, свій цивілізаційний вибір. Тобто, одні люди обирають бути свободними, бути вільними, про що ще колись казали античні автори, а інші люди обирають своє право бути рабами. Ну, от так, як вони казали, що люди, філософи або інтелектуали, вони відрізняються від рабів саме тим, що інтелектуал, він для нього найважливіша свобода, і він нічим не може, ну, тобто, для нього будь-яка жертва в ім'я свободи, вона виправдана. А людина з психологією раба, для нього головне його зберегти життя і його якийсь певний комфорт, і він для збереження свого життя може пожертвувати будь-чим, своїми поглядами, своїм всім чим завгодно. І тому люди виборюють своє право на визначення. І якщо ми кажемо, що громадянське суспільство лише люди, які допомагають от на цьому боці, ну, армії, там, переселенцям і таким, і іншому, то це не так є насправді. Насправді громадянське суспільство, елементи його, це люди на другому боці, які допомагають іншим. Звичайно, що це дуже, ну, не дуже приємно нам
власне, відзначати, але насправді це так є. Тобто люди згуртувалися з обох боків. І дуже, мені дуже хотілося б, щоб ці дві ланки громадянського суспільства, власне, два боки, щоб вони один з одним добре спілкувалися і працювали на благо України. Ну так, особисто ми можемо, особливо можемо відзначити фундаментальною саме для громади на сучасному етапі стала соціальна підтримка від волонтерів, так, на всіх фронтах вони довели свою необхідність. Яким має бути значення для цього? І для перехідного періоду, і взагалі для майбутнього? Яке значення? Значення надзвичайно велике, бо якби не структурувалося наше суспільство, якби ми не об'єдналися, і якби ми були, як зазвичай бувають українці, моя хата з краю, тобто якби це були такі острови, то ми, звичайно, просто б загубили вже свою країну. Її б, ну, нашої самостійної України вже б абсолютно не було, і нам би хтось вже диктував якісь свої шляхи, як нам краще, або ми були б там, коротше, невільною країною. І, власне, лише завдяки тому, що ми ось так згуртувалися, от в тому-то і значення. Значення в нашій спільній, нашій здібності до самоорганізації. От ми, звичайно, пам'ятаємо, що от є події навколо меморіальної дошки Юрію Шевельову. У нас зараз великий резонансна дискусія йде про життя в умовах окупації. І ми кажемо, що українці, от в Харкові, українська громада, виявила в часи окупації надзвичайну здатність до самоорганізації. Ми знаємо, що вже за півроку після окупації міста відкрилися українські церкви, відкрилися школи з викладанням, до речі, української мови, але це просто так, але відкрилися школи, відкрилися музеї, і дуже ретельно, там ніхто не хотів їх грабувати, до них ходили, їх відвідували, відкрилися, власне, театри, кінотеатри, і люди жили, ну, звичайно, що не мирним життям, але духовне, інтелектуальне життя вже було. Люди допомагали один одному. Постійні ці були м'янки, коли люди з села привозили продукти харчування і міняли тут, і люди з міста йшли, мінялися з ними. Тобто були різні спілки і різні спільноти. І якби харків'яни не так само організувалися, то тоді б просто був голод, і тоді б, звичайно, дуже багато людей не дожили б до... Ну, подібне відбувається і зараз, так? Подібне тепер, так, нині... Абсолютно. А взагалі, скажіть, будь ласка, самоорганізація громадянського суспільства, яке має значення для нації творення? Ох, це дуже велике значення. Звичайно, що у нас нині, от після нашої Революції Гідності, дуже велике значення має самоідентифікація людей. Люди, дуже багато людей, які звикли розмовляти російською мовою, які були вже дуже сильно закорінені в російську культуру, і це, ну, не погано, бо це теж культура певна, от вони відчули себе громадянами України. Якби ви знали, скільки в Україні нині безкоштовно відкрилося курсів української мови, таких так званих українських розмовних клубів. Просто неймовірна кількість. Дуже багато людей... А хто відкриває ці клуби? Ну, наприклад, у нас в Харкові є такі курси при спілці письменників. Мені дуже приємно, що це такі місточки ще з тих часів, коли перемогла Помаранчева революція. В 2006 році ми з моєю знайомою, моєю приятелькою відкрили перший український розмовний клуб. Він нині називається «Апостроф». Він нині поділився на дві гілочки. Перша – музично-поетична, і друга – дискусійний клуб, наш український клуб «Слобідчини», власне. От, але перший він був у 2006 році. Нам дуже допомогла тодішня обласна влада. Я за це дуже їй вдячна. Особисто пані Людмилі Біловій, Людмилі Олександрівні і Арсену Авакову за те, що вони нам допомогли. Ми написали концепцію, звернулися до них, бо не було де збиратися. І вони допомогли з приміщенням. І от з тих пір є наш клуб. Звичайно, що вже це не просто розмовний клуб, а він має певні акценти. А ось ці розмовні клуби, власне, розмовні курси, які є, діють при будинку письменників, вони теж зробили дуже великий внесок в самоідентифікацію людей. І це теж вияви громадянського суспільства, просто яскраві дуже. От люди себе самоідентифікували. Але
для нас постала така задача, ну, досить складна, не залишитись на рівні фольклору, не залишити свою самоідентифікацію на рівні вареників, галушок, шароварів і вишиванок. Це, звичайно, важливі елементи нашої культури, так само, як і дуже гарні гончарські вироби, опішнянські ці живі миски, і таке інше. Але ми маємо бути модерними. От ви знаєте, на Євромайдані в Києві одну з великих барикад прикрашав величезний, такий, як ми бачимо тут, величезний постер. Там був на цьому постері портрет Юрія Шевельова і його слова: «Карфаген нашої провінційності має бути зруйнований, і світ нас сприйме лише модерними». Отже, ми маємо саме люди, які ідентифікували себе як громадяни України, показати світу і показати самим собі вищий рівень інтелекту, культури і суспільної думки, ніж та спільнота, яка не ідентифікувала себе ще ніким. Формування національної свідомості для сучасників має бути основа цього, має бути все-таки на чому базуватися? На чому базуватися формування свідомості національної? Ну, ви знаєте, я б порекомендувала ось такі шляхи. Для того, щоб вона формувалася, нам потрібно бути залученими в різні події, в різні справи. От що ми плануємо з моїми колегами з ініціативної групи з вшанування пам'яті Шевельова, наприклад. Ми плануємо готувати і проводити великі перформанси для молоді, великі діалоги, спілкування, от як то жити в умовах окупації, і якісь певні справи. Ми видаємо літературу, і одним з таких джерел, яке ми видали зовсім нещодавно, це текст Української хартії вільної людини. Це документ, який прийнятий був у 2012 році 1 грудня, якраз на річницю свого існування групою 1 грудня. І там це для нас як маніфест, головне підґрунтя, на якому ми будуємо саме сходинки самоідентифікації. Там дуже гарно, дуже стисло, яскраво написано, що означає бути українцем, що означає бути вільною людиною. А для нашого всього суспільства там з'ясовано. Історико-культурна спадщина на якому місці стоїть саме при формуванні національної свідомості? От нещодавно ми були в Зміївському районі. Там місцевий голова райдержадміністрації Іван Степанович зробив такий вишкіл для своїх старшокласників. Він 180 дітей розподілив на групи по 30 людей, їм пошили військову форму, і він проводить вишкіл для них разом з громадською самообороною району. І от одним з необхідних елементів патріотичного вишколу є відвідання музею, місцевого краєзнавчого музею, де вони дізнаються про давні козацькі традиції, коли в Зміївському районі була Мала Січ, коли козаки з Січі під час зруйнування її Катериною переїхали, перемістилися сюди, на нашу Зміївщину, і ці традиції вони зберігалися свято. І ось люди, ці школярі, вони в музеї відчувають це. І оце якраз така історична складова патріотичного виховання, вона і є складовою дуже важливою у вихованні саме свідомих громадян, які ідентифікують себе громадянами незалежної, вільної, нової України. Так, ну і нам важливо, звісно, сьогодні говорити, і в майбутньому варто буде говорити про значення нашого Євромайдану, Київського, Харківського. Так, в Євромайдан саме на формування свідомості громадського суспільства, яку роль зіграв, яким значенням стає врешті-решт? Ну, Євромайдан взагалі, ну, неймовірно важлива роль. Тут взагалі немає ніяких просто сумнівів, і дуже багато людей, власне, відчули себе оцими часточками громадянського суспільства, від яких дуже багато залежить. Відразу після Євромайдану почалася програма наших реформ в країні. От, зокрема, Дмитро Шимків презентував нам
цю програму і запросив до співпраці. Він презентував нам лише такий пунктир, основу реформи, і запросив людей України до співдії у наповненні цієї реформи змістами. І, власне, ця реформа мала 64 напрямки, і головні з них 10 – це реформа нашої силової структури, і нам вже представили, і є пілотний проєкт цього. Тобто от реформа і участь громадян України у здійсненні цієї реформи, небайдужість у проведенні реформи – це один з кроків, одне з завоювань Євромайдану. Наприклад, у нас у Харкові був круглий стіл з реформи освітньої, і в цьому круглому столі його від Харкова спікерами були Тарас Денько і Ігор Меркурійович Саламадін, це відомі наші харків'яни, і дуже багато, якби ви бачили, як багато освітян зібралося на цей круглий стіл, і кожен намагався якусь своє щось привнести в становлення освітньої реформи. Ну, я з свого боку, звичайно, цю історико-патріотичну складову, я її вже нині здійснюю у вигляді нашої ініціативи, яка називається «Школярам про АТО». Ми з бійцями, які брали і беруть участь в антитерористичній операції, приходимо до шкіл, ми спілкуємося з учнями, з вчителями, з директорами, ми пояснюємо дітям, як то чути іншу сторону, бо часто в класах є діти, які приїхали з Донецька і Луганська, і як спільно працювати на благо України. Нині громадянське суспільство підставило плече, і воно працює в такому тренді, як співпраця влади і громади. Тобто там, де у нашої країни поки що якась лакуна, якесь порожнє місце, порожнина, то там якраз туди підставляє плече громадянське суспільство і допомагає Україні йти вперед. Ну, планку громадянське суспільство підняло досить високо, так своєю активністю. Дуже активно. Отакої дієвої активності чекає і наша держава, і європейська спільнота. Саме від нашої громади, від громадянського суспільства, на який вектор спрямовані сьогодні дії нашого громадянського суспільства? Звичайно, вектор спрямований на перемогу. Якраз про це свідчить величезний постер на наметі, який стоїть на головному майдані нашого міста. Намет називається «Все для перемоги». І коли до нас підходять харків'яни і запитують, кого ви хочете перемогти, я кажу, що це все для перемоги здорового глузду. Звичайно, хочеться перемогти війну. Узагальнюючи на завершення, громадянське суспільство на який успіх має спрацювати для нашої держави? Щоб успішно розвивалася держава? Мені хотілося б, щоб наше громадянське суспільство стало такою закваскою, яка заквашує мала закваска, заквашує велике тісто. То щоб ми якраз своїм прикладом людей запевнили, заспокоїли і показали напрямок їхнього руху. Якщо людина дуже хвилюється за людей, які є на сході України, то, будь ласка, ви не кажіть, що держава нічого не робить. Ви просто прийдіть на нашу станцію Харків, прийдіть в наші пункти допомоги переселенцям вимушеним і щось для них зробіть. Принесіть для дітей якісь м'які іграшки, принесіть для них якісь соки дитячі, якесь харчування, якийсь теплий одяг. Точно у всіх у вас щось таке є. Якщо вас турбує, чому наш президент не наступає, а там вводить перемир'я, там якісь дні тиші, то ви, будь ласка, просто візьміть і допоможіть нашим солдатам, або якщо ви можете тримати зброю, я, наприклад, це не уявляю, то ви можете просто піти, а не критикувати і не хвилюватися, бо саме дія, саме залученість до спільних якихось ініціатив, вона допомагає. Це найкращі ліки від хвилювання, від паніки і від депресії, якою хворі люди, котрі просто не знають, як куди себе подіти. Ось таке. Якраз громадянське суспільство – це приклад. Це якраз приклад для людей щось робити. Ну, активізуватися має той, хто трішки пасивно, можливо, сьогодні веде себе в житті. Так, про розвиток громадянського суспільства ми говорили сьогодні з координатором Українського клубу Слобідчини Вікторією Скляровою. Пані Вікторія, я дякую вам за участь в сьогоднішньому ефірі. Подякуємо і нашим телеглядачам за увагу. Попрощаємося до ефіру наступного.